Так, значить, я зроблю запис і вам покажу роботи попередніх груп, тобто які вони обрали теми для просування товарів саме в соціальних мережах презентації, щоб ви вже зараз визначалися і починали робити практичні. Ну, значить, ось зараз я покажу. Це не в цьому, в другому. Так, ось Flame Events, наприклад, організація, яка створює мистецькі вечірки, розширюючи круги творчої молоді за допомогою живої музики, поезії, танців та дружелюбної атмосфери. І ось вона зробила просування цієї організації, Flames Events. Тобто вона зробила для них огляд конкурентів, знайшла проблеми, наприклад, які вирішує ця організація. Ну, ось, наприклад, проблема самотності. Зробила портрет аватара клієнта, зробила мудборд, тобто графічно оформлення. Частина робіт зроблена там в Canva. Ну, і ось таке, така презентація. Ну, це не найкраще. Ось, наприклад, Ірина Ващук. SMM-стратегія бренду свічок S-Night. А, це S-Antit. Пиши, що не зрозуміло. Ось вона зробила опис продукту, яку проблему вирішує, тобто вища ціна, ніж в конкурентів, через дорогі якісні матеріали пакування. І рішення, ось вона зробила рішення, як маркетолог працювала. Бізнес-мета та маркетингові цілі вона поставила собі по просуванню цього продукту, саме свічок. Розписала цілі по смарту, тобто специфік, measurable, achievable, realistic і time-bound. Тобто, так як я вам показував, там є графік. Описала ці цілі, показала типи свого контенту, тобто у нас є ось типи контенту, які є по таблиці. Також вона описала своїх конкурентів, недоліки, ось бачите, сильні сторони і слабкі сторони. Вона показала проблему, яку ми вирішуємо. Тобто саме вирішують і вирішує її продукт. Портрет аватар клієнта. Тобто ось вона взяла реальну людину, там жінку, і описала її. Ось це портрет аватар клієнта. І ось мудборд. Тобто мудборд вона теж створювала за допомогою Canva. І ще додатково за допомогою програми Photoshop. Тобто ось цю сторінку я вам пізніше покажу, як створювати саме ось цю. Її створюють через мокапи. Ну і ось є контент-план також в презентації. То ось такі продукти вони використовують там, тобто інші студенти. Ось, наприклад, цей подивимось. Digital Marketing та SMM. Продукт та послуга відкриття нового книжкового бутіку у Києві. Тобто оформлення інстаграму та розкрутка сторінки. Ось вона ось таким чином підійшла до презентації. Ось мудборд, тобто створювала мудборд. Ну, SMM-контент, яким повідомлення, як виглядають, зовнішній вигляд візуальний. Портрет аватар клієнта вона створила. Конкуренти, тобто аналіз проблем конкурентів, вивчення їх помилок. І ось це непрофесійно, тобто
я там знизу оцінку, це контент-план непрофесійний, він взятий з інтернету. Дивіться, ось я зараз в інтернеті заб'ю. Ну і ось повинен бути більш деталізований. Тобто це не професійні вигляди контент-плану, так не робиться. Це так в школі роблять. Ну, якщо по професійному, контент-план повинен бути схожим на, ну, який я вам показав, на ось такий. Тобто ми робили по прикладу контент-плану з Ашану, тобто з реального контент-плану Ашану. Так, і ще ось, наприклад, цей подивимось презентацію. Edgy, тобто піклування про твоє тіло. Значить, це, я так розумію, це львівська фітнес-тренерка, професійна спортсменка та просто дівчина, яка бажає робити інших щасливими. Тобто це вже контент-план для фітнес-тренеру. Тобто, як я вам казав, що Інстаграм дуже добре підтримує все, що пов'язане зі здоровим способом життя, зі спортом, з медициною, з доглядом за собою. Тобто це дуже цікава тема, вона зараз в тренді. І ось вона описує, тобто свою стратегію, конкурентів, їх плюси та мінуси. Ось навіть є сторінки конкурентів, цільову аудиторію, аватар клієнта. Тобто все створено по презентації. І тижневий контент-план. Значить, знову, контент-план тут недосконалий. Ось такий контент-план, я теж знижував оцінки за такі контент-плани. Так, Марія Дейлік. Так, значить, у Марії Дейлік це продукт. Значить, вона зробила паблік для музики. Ну, мені не сподобалась ця тема, я зараз її закрию. Тобто це взагалі, вона зробила універсальний контент. Тобто паблік для різної електронної музики. Це помилка в неї була в корні. Тобто коли вона почала працювати, у неї був універсальний контент, і він не дуже віральний. Плюс там дуже багато буде проблем з авторськими правами. Це ми не розглядаємо. Це теж щось не цікаве. Ну, ось, наприклад, SMM-стратегія для ресторану. Тобто є ресторан, і вона зробила SMM-стратегію для ресторану. Є контент-план, є аватар клієнт. Тобто, в принципі, цікавий продукт. Є і продукт, і послуга саме по темі ресторану. Але можна було поцікавіше зробити. Слабенька теж робота ця. Ось Horse Club, тобто магазин аксесуарів для вершників. І теж ось такий проєкт зробила, тобто візуал у неї окремо, ось є логотипчик, є візуальний контент, окремо є портрет аватар клієнту в презентації, окремо є розбір конкурентів, є окремо візуальні принтскріни конкурентів, а окремо є показники їх плюсів і мінусів. Тобто ось є плюси і мінуси, дослідження конкурентів, також є SMM-стратегія, тобто ось обов'язково вона розповідає про Horse Club, чим він займається, там проблеми, все це розписує. Цілі по смарту написані. Ну, є SMM-стратегія і контент-план. Контент-план, знову ж таки, взятий з інтернету. Тобто,
я буду знижувати за такі це примітив. Тобто в SMM-щики роблять складні. Контент-план – дуже важливий інструмент, його потрібно складно робити і максимально деталізовано. Тобто це як основний план, по якому ви ведете свій Instagram, чи, наприклад, Facebook, чи Telegram, сторінку з просування, органічного просування вашого продукту чи послуги. Так. Ось цікава теж тема. Онлайн-магазин з хіджабами та аксесуарами до них. І теж ось мені, я за цю презентацію поставив гарну оцінку. Тут, в принципі, все деталізовано розписано, як я показував. Мета, смарт, стратегія, тобто по смарту S, A, S, M, A, R, T. Тобто цілі розписані по смарту. Аватар клієнта розписано деталізовано. Є мудборд магазину, тобто ось така естетика зроблена. І контент-план. Контент-план також деталізований з референсами, з поділом на кольорові маркери по типу контенту. В принципі, контент-план теж досить гарно зроблений і презентація красива. Ось така зроблена презентація. Мені цей варіант дуже гарно розроблений. Ось, наприклад, тема етноінструментів. Тобто людина взяла тему музичних етноінструментів. І ось пропрацювала цю тему. Тобто в неї, наприклад, варган, дримба, музичний інструмент. Ну і, відповідно, вона їх продає. Тобто це продукт, музичний інструмент. І ось описан контент-план. Переваги перед конкурентами, проблема. Тобто, виявляється, є дуже багато конкурентів, які теж продають етнічні музичні інструменти. Ось вона привела референси, принтскріни цих конкурентів. Недоліки, переваги є, які є в конкурентах. Тобто зробила дослідження, бізнес-мета та маркетингові цілі. Ось вона виписала. Цілі по смарту, тобто ось S, M, A, R і T. Тобто ось по кожній літері вона розписала цілі. Tone of voice, тобто ось музика із звучанням варгану. Ну, теж цікаво все, в принципі, розписано, досить цікаво. І типи контенту, ось вона розписала. Відповідно, є мудборд. Мудборд вона теж робила в програмі Canva. Може бути, наприклад, у вас може продукт бути музичний інструмент, а додатково курси по грі, наприклад, на варгані, може бути ось такі. Ну, зробила ось такі іконки з рунами. І контент-план. Контент-план з кольоровою ідентифікацією. За цю роботу я поставив 5. В принципі, вона максимально зроблена, максимально деталізовано і близько до ідеалу. Тобто, ось бачите, можна брати різні теми. Основне, щоб у вас був продукт і послуга. І красиво їх зробити для них SMM-стратегію. Ось по цій стратегії зразу зрозуміло, що людина розбирається в темі, її можна навіть давати їй проекти, щоб вона їх розробляла по SMM-маркетингу. Ось теж цікава тема, бачите, SMM-стратегія з продажу аксесуарів на прикладі рукавичок.
То вона взяла продукт у людини рукавички і вона їх розписує. Тобто так деталізовано розписує, як я вам показував в цьому слайді, саме основне, розкажіть про себе. І ось вона починає з цього, описує цей продукт, також розписує, де можна купити, придбати ці рукавички, розписує бізнес-мету, ось в неї такий красивий контент. Tone of voice, цілі по смарту. Робить дослідження конкурентів, аналізує. Аватар клієнта. Ну, в принципі, можна реальну людину вставляти в фотографію. Обов'язково дослідження вашої цільової аудиторії через аватар клієнта. І контент-план на місяць. На місяць. Тобто вона навіть зробить такі зноски, тобто червоний – це інтерактивний, синій – комерційний, сірий – там новинний контент. То, в принципі, робить по цій схемі, тобто по схемі, яку я давав. Ось, в принципі, ця схема, вона наближена до, ну, так, в основному СММщики так і відмічають, тобто жовтий, червоний, зелений – це корисний. Вона робить точно по моїй схемі, яку я надсилав. І ось у неї на місяць, тобто зроблений контент-план на місяць. Ось таку роботу ви створюєте. І зараз ми вже почали, значить у нас вже йде практичне завдання по створенню візуала, тобто по створенню мудборда.